Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 липня. Сьогодні у випуску. Що робити у разі надзвичайної ситуації? Роз'яснюють в мерії. 3 гривні забагато. Антимонопольний комітет не бачить приводу підвищувати ціни на проїзд в маршрутках. Дитячий відпочинок. На Сумщині триває оздоровча кампанія. Безпека понад усе. Аби зберегти на Сумщині мир та спокій, діє спеціальний оперативний штаб. Як складається ситуація в області та поруч з нею, звітують прикордонники і правоохоронці. 560 кілометрів. Сумська область – друга за протяжністю кордону з Росією. На тлі останніх подій на Сході мир та спокій Сумщини охороняють в посиленому режимі. Ситуація на Сході може призвести до можливих якихось наслідків на території інших областей, в тому числі нашої області. Тобто для забезпечення громадського порядку в регіоні і безпеки кожного громадянина ми мусимо звертати увагу на дії тих людей, які прибувають до нас з інших областей. У полі зору правоохоронців не лише люди, а й об'єкти, які забезпечують життєдіяльність області. В управлінні СБУ запевняють, ні з тим, ні з іншим проблем поки не мають. Виділено, скажімо так, навіть декілька десятків об'єктів, які потребують першочергового забезпечення. По кожному об'єкті є розрахунок сили засобів, є алгоритм дій, вживаються всі, скажімо так, наявні сили, задіяні, робиться робота для того, щоб ситуація була контрольована і прогнозована. Точно так само можу сказати і по іншим аспектам, то, що стосується суспільно-політичної обстановки в області, то, що стосується протидії сепаратизму, автономізму і терористичним проявам. Аби не пустити на Сумщину тих, хто може цьому сприяти, укріплюють позиції на кордоні, адже з боку Росії спостерігається скупчення військової техніки. Продовжуємо охороняти посилену ділянку державного кордону. Залучаються представники всіх правоохоронних органів і служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ. Широко залучаємо громадські формування з охорони державного кордону, а також місцеве населення. На даний час хочу сказати, що обстановка складна, але контрольована. Конкретні цифри та реальні загрози на нараді не озвучили. Решту інформації обговорювали за закритими дверима. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Береженого Бог береже. Такої позиції дотримуються в Сумах. Неспокійна ситуація на Сході змушує бути напоготові. Як бути, куди йти та що робити у випадку надзвичайної ситуації, роз'яснюють в мерії. Щоб не застали зненацька, у Сумах думають над тим, як уберегти сумчан від можливої небезпеки. Перш ніж дати корисні поради, мер заспокоює городян. Можна не хвилюватися, за вас є кому забезпечити безпеку в нашому місті. До мене багато зараз, я багато спілкуюсь, провожу зустрічі з людьми у дворах, на особистому прийомі. Багато до мене звертаються і кажуть, бо люди знають інформацію, що відбувається на границі, вони тільки не знають, що робити, якщо будуть якісь певні сигнали, це цивільної оборони або інші. У разі реальної загрози в Сумах спрацює 32 сирени, які охоплюють все місто. Услышав звук сирени. Ви просто обязаны включить радіоточку, которая есть в вашей квартире, ваша организация и так далее, так далее. Нажать. К великому сожалению, их было 70 тысяч. Наши сумчане, делая ремонт в своих квартирах, со всей пролетарской ненавистью выдирали эти провода и отключали радіоточки. Після загальної тривоги сумчани мають перечекати небезпеку в захисних спорудах. Але й тут біда. У Сумах всього 121 сховище. Зо 20 у підвалах будинків, решта на підприємствах. Тобто з обмеженим доступом. Зараз вирішують питання, аби в разі необхідності відкрити їх для пересічних сумчан. Але навіть за таких умов прихистити людей реально готова лише третина. Говорите прямо как есть. Нет, я говорю. Приватизировали, дали возможности, в подвалах открывали магазины. Бары, рестораны. Раньше подвалы были. Бомбоубежище сегодня в такой ситуации, что никто нельзя использовать. Поэтому мы вышли с инициативой оприлюднити. Мне говорили, что можно это делать, не можно это делать. Кожен должен знать, что біля его дома есть возможность десь сховатися, і ми будемо це публікувати. Усвідомлюючи складну ситуацію з бомбосховищами, міська влада готова йти на відверті компроміси. Ті, які в случае какой-то неординарной ситуации сорвут замок или
нарушить сигнализацию любого подземного нашего кафе, которое находится где-то там. И Бог простит, а потом будем защищать их людей, те, которые вскрыли какое-то подземное сооружение. Там есть все. Там, кстати, горячий, там есть, там вода, туалет. Надійним сховищем можуть стати і пішохідні переходи, принаймні центральний та на вулиці СКД. У деяких районах Сум, зокрема 8-му і 12-му, немає бодай якихось укриттів. Та й бути не може за рахунок специфічного піщаного ґрунту. Я не думаю, що нас дійде до, скажімо так, екстремальних таких умов. Но тем не менее, все-таки при включении сирен, прослушав информацию, я бы, конечно, живя на 12 этаже, вышел бы на улицу, в 12 микрорайоне, подошел бы там, скажем, к речке. Если есть родственники, проживающие в частном секторе, там вообще великолепный вариант, это погреб, это там всегда заначка лежит, там овощи, фрукты. Аби не довелося все це випробувати на ділі, у Сумах формують загони територіальної самооборони. 22 липня Верховна Рада підтримала указ президента України про часткову мобілізацію. До 60 років захищати батьківщину тепер можуть усі – від рядового до офіцера. Ті військовозобов'язані, які були зняті за обліком на даний час, мають право прибути добровільно в військовий комісаріат, і які вважають себе готовими до захисту рідного міста, до захисту держави, прибути до військового комісаріату, написати заяву, і він буде поновлений на обліку. Решті радять уважно слідкувати за подіями, мати під рукою найнеобхідніші речі і документи та сподіватися на краще. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Перевізники не здаються. Замість 4 гривень за проїзд, які вимагали в квітні, нині хочуть 3. Антимонопольний комітет і активісти переконані – ціна необґрунтована. Конотоп і Шостка – перші міста на Сумщині, де ціни на проїзд в маршрутках злетіли до 3 та 2,5 гривень відповідно. Втім, без уваги антимонопольного комітету такі рішення не лишилися. Розпочали справу як проти міськвиконкому, тому що вже факт доконаний, так і проти найбільшого перевізника «Корунд-С» – товариство з обмеженою відповідальністю. За один оборотний рейс перевозиться в залежності від маршруту 5-8 людей. Чи відповідає це дійсності? Питання. Хто в цьому має бути зацікавлений? І органи місцевого самоврядування, і в першу чергу органи самоорганізації населення і суспільства. Наступне місто, де маршрутники вимагають підняти тариф – Суми. Ціна, яку запросили в травні – 4 гривні, але економічно такий крок, переконані в мерії, необґрунтований. Після того, як нами були вказані зауваження, зроблені зауваження, перевізчики надали нові розрахунки із проєктом рішення – 3 гривні. На даний час ми перевіряємо ті дані звітів, які надали нам перевізники. Тобто ми встановили критерій, за яким ми будемо витребувати документи. Окремі перевізники вже їх надали. Так от. І ми сьогодні аналізуємо дохідність підприємств за 2013-2012 рік. Це питання в обласному центрі стоїть гостро вже не один місяць і навіть рік. За методикою, затвердженою на рівні міністерства, тариф розраховується з урахуванням пасажиропотоку, але його реальний обсяг досі не встановлено. В даному випадку найбільш підходить, напевно, на нашу думку, це табличний метод. Він надзвичайно детально розписаний у цьому нормативно-правовому акту, який зареєстрований в Міністерстві юстиції України. Поки що жоден орган місцевого самоврядування не спромігся на те, щоб використати його у своїй діяльності. Тому нами поки що направляються відповідні рекомендації. Це, що стосується органу місцевого самоврядування в місті Суми. Самі ж перевізники говорять, громадські активісти часто нехтують умовами договору. Договор чітко прописано, що якщо перевізник не виходить на маршрут або сходить з маршруту, то це є підставою для розірвання договору. А ми зараз говоримо, давайте нам більше грошей їм дамо. Молодці, вони нам, м'яко кажучи, іспоганили день, а ми їм дамо ще більше грошей. Супер просто. Про які взагалі підвищення тарифів можна говорити, коли ці перевізники вже повинні бути нелегітимними взагалі, як Янукович в Ростові.
Антимонопольний комітет переконаний, потрібно залучити до розв'язання проблеми громадськість. Це дозволить зробити обстеження пасажиропотоку прозорим, і сумчани матимуть більшу довіру до його результатів. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині правоохоронці розшукали вбивць пенсіонера. З'ясувалося, що чоловіка закатували двоє підлітків, що заробляли продажем вкраденого металу. До чергової частини Білопільського райвідділу міліції зателефонував місцевий житель. Вже кілька днів його сусід-пенсіонер не з'являвся у дворі і не відповідав на телефонні дзвінки. При виїзді на місце дільничним інспектором міліції був виявлений труп господаря з ознаками насильницької смерті. Вони били діда палицями, які знайшли у дворі. Одна палиця зламалась, після чого була взята друга палиця, забили насмерть. Кому міг заважати самотній інвалід, що пересувався за допомогою саморобних ходунків та милиць? На це питання впродовж 2 тижнів намагалися знайти відповідь працівники карного розшуку, спеціалісти-експерти, дільничні інспектори та слідчі. Версію щодо мотиву надав сусід дідуся. Мовляв, останнім часом до них у двори стали приходити мисливці за металом. Він же все время жалувався. От, як через заборчиков тут, Вова, от мене сьогодні опять обокрали. Иногда я не чув вообще, иногда вот в последнее время уже начали наглить, лазали просто самым безбожным образом. Я говорю, так через заборчик отсюда выгляну вечером, собака как загавкает, выйду, дивлюсь, с фонариками лазят еще такие-то зажалок фонарики, шугну, они смеются, не грызаются. Відпрацьовуючи версію злодіїв, котрих господар застав на своєму подвір'ї, правоохоронці вийшли на слід 2 17-річних друзів, котрі спеціалізувалися на подібних заробітках. Вони одразу зізналися у скоєному. Дід почав кричати: «Німці, фашисти!» Ярослав його вдарив палкою. Щодо мисливців за металом, які закатували чоловіка, відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Їм загрожує від 10 до 15 років у тюрмі або ж довічне ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Дитяча оздоровча кампанія проходить на Сумщині успішно. Про це розповів начальник управління молоді та спорту Дмитро Лантушенко. За його словами, попри складну ситуацію в державі, відпочинковий сезон за багатьма показниками кращий, ніж минулорічний. На сьогоднішній день, за словами начальника управління молоді та спорту, в Сумській області вже відпочили 42% дітлахів. Загалом планується оздоровити 72% дітей шкільного віку. Бюджет відпочинкової кампанії у порівнянні з минулим роком значно збільшився і складає 38 мільйонів гривень. Більше стало і позаміських таборів. На сьогоднішній день в Сумській області працює 26 позаміських закладів оздоровлення та відпочинку, що на 2 заклади більше, аніж за аналогічний період минулого року. Так, зокрема, ми з радістю відмічаємо про те, що в цьому році був відкритий табір оздоровлення Універсумського державного університету і був відкритий дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Сосново-Каска» у Буймираці в Охтирському районі. Загалом у 2014 році відповідні послуги оздоровлення та відпочинку дітей в Сумській області надають 743 заклади оздоровлення та відпочинку. Окремий очільник управління зупинився на роботі наметового табору «Сузір'я», який було створено на базі обласної комунальної установи «Центр оздоровлення та відпочинку». За його словами, табір користується чималою популярністю, бо вартість путівки є найдешевшою серед усіх інших позаміських таборів регіону – 1800 гривень. Влітку цього року ми запропонували керівництво табору провести першу оздоровчу зміну на 21 день і плануємо оздоровити там більше 200 дітей, які, по-перше, будуть не лише оздоровлятися, а ще й так, як комунальний заклад має назву і військово-патріотичне виховання, і що є дуже пріоритетним напрямком роботи управління і загалом державної політики, то ці діти також будуть, окрім оздоровлення, мати ще й напрямок патріотичного виховання. Відпочиватимуть у позаміських таборах і діти з Луганської та Донецької областей. Для цього обласна рада вже знайшла необхідні кошти. 4 серпня цього року на третю зміну біля 170 дітей з Луганської та Донецької областей будуть проходити оздоровлення у таборі «Універ».
Завдяки тісної взаємодії та співпраці з керівництвом Сумського державного університету нам вдалося, по-перше, отримати дофінансування рішенням Сумської обласної ради 20 червня цього року. Було виділено на проведення оздоровчої кампанії ще додатково 297 тисяч гривень, які і підуть на оздоровлення та відпочинок дітей з Луганської та Донецької областей. Наостанок Дмитро Лантушенко зазначив, з початку відпочинкового сезону жодних проблем, як то харчові отруєння чи нещасні випадки, не зафіксовано. Не мають скарг і батьки дітей. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.